До опалювального сезону готові. Про це заявили в Теплоенерго, Коменергосервісі та Комунжилсервісі. Ці три комунальні підприємства відповідають за тепло в дніпровських оселях. Два з них мають борги. Так, Теплоенерго завинило НАК «Нафтогазу» понад 600 мільйонів гривень. Усе кажуть тому, що частина дніпрян не сплачує за тепло, починаючи з 2008 року. Відповідно, населення заборгувало комунальникам понад 800 мільйонів. Борг у 100 мільйонів перед ДТЕКом має Коменергосервіс. Тому подали до Нацкомісії заявку на збільшення тарифів. Якщо комісія погодить запит, споживачі Коменергосервісу платитимуть за тепло вдвічі більше – майже 40 гривень за квадратний метр. Тарифи двох інших підприємств поки що незмінні – близько 42 гривень у Комунжилсервісі, 43 гривні 80 копійок у Теплоенерго. Хронічним боржникам комунальники радять оформити договір з реструктуризації боргу. Він дозволить виплачувати великі суми частинами і допоможе отримати субсидію. Договір реструктуризації – це розстрочка. Це розстрочка платежу, безпроцентна розстрочка. Ніяких додаткових платежів там немає. Виключно є сума заборгованості, і ця сума розстрочується рівними частками на протязі окремого якогось строку. Рік, півтора, два роки, взагалі це залежить від того, яка заборгованість, яке сімейне положення. Комунальники запевняють, влітку замінили понад 22 кілометри теплопроводів, на 45 кілометрах відновили ізоляцію, замінили більше 42 насосних обладнань та реконструювали 30 котлів. Усі паспорти готовності підписали, тож опалювальний сезон розпочнеться щойно за вікном, протягом трьох днів триматиметься середня добова температура плюс 8 градусів.